Свято юності відзначили 27 червня в Лиманській об'єднаній територіальній громаді. Урочисто пройшли випускні вечори в Трапівському та Лиманському НВК. Заходи відбулись за участю керівництва громади на чолі з Василем Різниченко. Колишнім школярям я хочу побажати хорошої вам дороги, щоб ви ніколи не забували рідну школу, рідних вчителів, батьків, які вам дали дорогу. Після слів напуття випускникам були вручені пам'ятні подарунки. Василь Різниченко подякував батькам і вчителям, які віддають всі сили для того, щоб діти отримали гідну освіту. Щодо приїзду на роботу, нам допоміг Василь Іванович. Він надав таку можливість заправляти автобус. Зранку нас забрали з Татарбунар і ввечері після уроків ми їхали додому. Тобто було зручно і комфортно. День прощання з рідною школою став незабутнім для цьогорічних випускників. Їх було не впізнати в чарівних сукнях та елегантних костюмах. Я планую поступати в МВД на слідувателя. Наверно, повертатися сюди. Да, якщо що, дядя Вася поможе. Ми сподіваємося на Василь Іванович, тому що хто нам поможе? Хто поможе, хто нас буде підтримувати от там в Києві, от іменно нашу громаду. Школярі постійно отримують як моральну, так і матеріальну підтримку з боку громади. Діти забезпечені всім необхідним для успішного навчання та розвитку, зазначила директор Трапівського НВК. Опалення у нас на пелетах, ми цілу зиму нам було тепло, хоча вікна у нас не всі пластикові, генератор, діти їздять на екскурсії, ремонт автобуса. Василь Іванович завжди дуже добре піклується, дуже сильно піклується про нашу школу, підтримує всі наші починання. Аналогічна ситуація в мальовничому селі Лиман. Саме тут народився та виріс голова громади Василь Різниченко. Про рідну школу він ніколи не забуває, завжди відвідує всі заходи, допомагає, розказує класна керівниця Василя. Це мій перший випускник. В школі навчався завжди з охотою, завжди був охочий прийти на допомогу всім. Такі люди повинні бути на чолі влади і допомагати. Випускники мають всі можливості задля успішної реалізації себе в майбутньому. Сьогодні їх прийшли привітати родичі, друзі, вчителі та керівництво громади. Спочатку об'єднання громади, у нас пішли реальні зрушення. Так, це починаючи із переходу на альтернативні види опалення, це і закупка комп'ютерної техніки, це і ремонт у приміщенні. Безпосередньо підготовка до нової української школи. Люди задоволені, що громаду очолює Василь Іванович. Це добра та небайдужа людина. Він гарний керівник. Саме такі потрібні в Верховній Раді. Відгукуються місцеві. Вийшло тільки хороший відзыв. Він також друг нашої сім'ї, тому що я тільки хороше о ньому знаю. Плохого нічого сказати не можу. То треба, в школі допомагає, в садику допомагає. Всі, які мероприятия, він все допомагає. Виходить на зустріч. Пусть іде. Ми бажаємо йому всього найкращого і успіху. Позаду батьківський поріг. Протоптана стежка по знайому шкільних класах, а попереду – доросле життя. А яким воно буде, залежить від нашого вибору сьогодні.